Живу в Польщі, по-польськи ще не... По-польськи ще не розмовляю. У моєму місті немає української церкви. Хочу піти до сповіді у костьол. Як правильно зробити? Як правильно зробити? Піти до костьола, і хоч мови не знаєте, і якщо ксьонц спитається, чи ти каєшся, то ти скажеш, що каюся. Та й вся історія, але я думаю собі, якщо я сповідав глухонімих, то я думаю, що у Польщі ви собі дасте раду. Не переживайте, але в костьол можете йти, бо тому що ці, хто належить до греко-католицької церкви, може ходити до Риму католиків на службу, сповідатися в них і причащатися. Рівно ж так, як і римокатолики в нашій церкві. Тут, наприклад, в місті Дніпро є костьол, то монахи, бо в них, в принципі, в римокатолики вони ж безженне священство, вони всі там якби не одружені, то вони всі приходили сюди до мене, ну не всі, але дуже часто приїжджають до мене на сповідь, так? Я їх сповідаю всіх там. І там є сестриці, монахині, так само приїжджали сюди до нас, до церкви, сповідалися, причащалися. Ну, якщо було на службі, причащалися, якщо ні, то тільки висповідалися, причащалися вже в себе на службі. Але ми, греко-католики, у нас нема перепони, ми можемо йти до костьола, сповідатися і причащатися. Ну, мова – то вже друге питання. Вчора було день вдячності волонтерам. Це вчора всім волонтерам, кому могли, подякували, кому ні, то ще сьогодні, вже користуючись нагодою, що вас сьогодні дуже багато. Дякую всім волонтерам. Сьогодні прийміть ту подяку від мене, від всієї нашої команди, і від всіх наших парафіян, і від всіх наших любих, славних воїнів. Дякуємо вам, всім волонтерам. І вчора вже з нагоди того, що вчора день подяки волонтерам, вчора вийшла розмова при свічках із волонтером, із директором благодійного фонду, з Артемом Підгорним. Так що, хто ще не подивився, заходимо, дивимося, слухаємо про волонтерів, які в нас проблеми, що це таке волонтерство, як воно працює тут на Сході, і долучаємося.